Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, майор, пане Родіоне. Доброго ранку, я вам бажаю, слава Україні і щиро рада вас бачити. Вітаю вас, бажаю здоров'я вам та глядачам. Пане Родіоне, розповідайте, які новини з Бахмутського напрямку лунають і чи змінюють росіяни тактику спробно-наступальних дій станом на сьогоднішній день? На зараз на напрямку Бахмута, саме на околицях, ситуація залишається бути напруженою. Противник намагається відновити втрачені нещодавно положення своєї лінії оборони, тобто якось закрити ті прогалини, які організувалися в напрямку населених пунктів Кліщівка та Андріївка. Кожен день ворог застосовує велику кількість артилерійських засобів і боєприпасів для того, щоб подавити Збройні Сили України і хоч якось намагатися перехватити ініціативу. Але, скажу вам відповідально, ще на сьогодні успіху противник немає. Збройні Сили України продовжують побудовувати оборону, продовжують планувальні дії. І ситуація повністю зараз контрольована і ініціатива в руках Збройних Сил України. Пане Родіоне, ми усі прекрасно розуміємо, що Кліщівка є чудовим плацдармом для просування вглиб оборони противника. Вірно, що позиції Збройних сил України на цьому напрямку дозволяють взяти під вогневий контроль саме дорогу Дебальцеве, Моронівське, Бахмут, по якій здійснюється постачання для військ противника, і чи суттєво ускладнилося воно зараз на тлі того, що ми потроху деокуповуємо території, населені пункти, і тому окупантам стає дедалі важче? По-перше, щодо вогневого контролю логістичної артерії, одної з найважливіших логістичних артерій для ворога в місті Бахмут. Зараз дуже важко сказати і оцінити, чи контролюємо ми на 100% чи ні, але скажу наступним чином, що вогневі ураження по транспортним засобам та техніці, яка рухається по цьому напрямку, вже були. Тому нам, силам оборони, потрібно тільки нарощувати в цьому напрямку. Чи ускладнились завдяки цьому дії ворога, чи ускладнилась взагалі лінія оборони, тримання лінії оборони ворогам? Скажу так, що зараз ворог має певні діри в обороні, які утворили Збройні Сили України в минулих заходах наступальних дій, штурмових дій. І саме ці проблеми змушують противника як і додавати резерви, так і особовий склад, маю на увазі, так і збільшувати вогневі засоби і вплив цих вогневих засобів, щоб якось хоч збити ініціативу Збройних Сил України. Пане Родіоне, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Держкевича Збройних сил України Олег Калашніков нещодавно повідомив, що Росія має проблеми із кваліфікованою піхотою. На фронт вони вимушено кидають саме десантно-штурмові підрозділи. Але ж росіяни впродовж усього повномасштабного вторгнення використовували десантників, десантні підрозділи. І саме у початку повномасштабного вторгнення на Київщині ми бачили дуже багато десантників, зокрема і псковських, і також з інших регіонів Російської Федерації. Це ж не вимушений крок прямо зараз? Скажу так, що ворог має певну перевагу в силах, а саме в мобілізаційному потенціалі. Ворог поступово застосовує всі свої види та роди військ на всіх напрямках тимчасово окупованих територій на нашій країні. Щодо навченості, підготовленості ворога, скажу так, ворог в будь-якому випадку за цей період часу з військової точки зору, у тому числі і з точки зору підготовки, еволюціонує. Тому є і вимушені кроки, але вони більш стосуються тих учасників, де Збройні Сили створюють проблеми, саме змушують підтягувати резерви. А так, в цілому, на превеликий жаль, Росія, терорист Російської Федерації користується своєю перевагою в особовому складі і немає, скажімо так, великих проблем щодо застосування своїх військ на тому чи іншому напрямку.
Пане Родіоне, дедалі більше ворог використовує з повітря будь-які засоби. Це авіація, також безпілотні літальні авіаційні комплекси, і також намагається протидіяти нашим дронам. Так, окупант виклали відео з околиці Бахмута, де видно такі натягнуті вздовж доріг сітки. Ми зараз продемонструємо це відео. Ось бачимо. За задумом, вони повинні ловити наші дрони. Сумніваюся, звісно, в їх ефективності, але все ж таки, чи присутня вона? Я розумію, що це питання більше до аеророзвідників, але, на вашу думку, наскільки ці сітки допоможуть їм в протидії нашим безпілотним літальним авіаційним комплексам? Дивіться, війна – це такий процес, коли потрібно завжди навчатися. Ну, тобто, весь вільний час, коли ти не виконуєш бойову задачу, безпосередньо, та, там не штурмуєш, не сидиш в обороні, там не займаєшся плануванням, ти тренуєшся і знаходиш якісь нові, скажімо так, шляхи до вирішення питань. Ну, щодо противника. Наприклад, противник ще в минулому році почав обварювати свої броньовані бойові машини, починаючи від танка, закінчуючи БТРами, так званими мангалами, які унеможливлюють влучання FPV-дронами. Це є певним результатом, це є певною безпекою для техніки, де той же досвід почали і у тому числі застосовувати Збройні Сили України. Щодо сіток, це теж такий примітивний, але варіант хоч якось забезпечити, скажімо так, свої логістичні сполучення. Що стосується Збройних Сил України, ну, дивіться, як наші війська еволюціонують за цей період часу, як ми набираємося досвіду. Ще зовсім недавно ми не знали, що таке західне озброєння, ми не могли користуватися на 100% там такими екземплярами, да, як енлови, джавеліни. На сьогодні ми можемо застосовувати хаймарси, ми застосовуємо сучасні види розвідки, тому війна – це такий процес для військ, коли ми постійно розвиваємося. І в тому числі, на превеликий жаль, розвивається противник. Тому підсумую, ці заходи, можливо, будуть дієвими, можливо, ні. Побачимо, як з досвіду це буде реалізовуватися. Тому вкотре маємо пам'ятати, що недооцінювати ворога не можна. Пане Родіоне, ви згадали за ось ці мангали, як їх називають, решітки, які встановлюються на танки, також на сонцепьоки дуже часто. Як взагалі вони працюють, як вони виглядають? Сам принцип роботи ви можете пояснити? Слухайте, дуже примітивна конструкція, нічого особливого і інженерних знахідок в цьому напрямку немає. Це вварювання технікою додатковою сіткою, яка створює простір і під час ураження FPV-дроном, тобто створенням від заряду акумулятивної струї, вона не доходить до рівня броні і немає ураження безпосередньо техніці і критичних проблем, які б створили цій техніці. Тому такі заходи теж допомагають ось такій сучасній війні, яка комбінує в собі тактичні та оперативні маневри, прийоми як із 19-го століття, так і у тому числі із 21-го століття, такі ноу-хау, як безпілотні літальні апарати, там засоби РЕП, РЕР і так далі. Пане Родіоне, ще на завершення два запитання стосовно оперативного оточення, напівоточення. Військові згадують і розповідають, що якщо це станеться, коли це станеться, то росіянам залишаються два виходи. Це або тікати з міста, або ж вони беруть наші українські бійці їх в полон поблизу. Але військовий з батальйону «Свобода» згадував, що в самому місті є дуже багато катакомб, бомбосховище, заводу шампанських вин, який займає певну частину міста, плюс там ще є військова частина, в якій певно, що є укриття, в яких можна ховатися дуже тривалий час. Якщо окупант закріпиться в самому місті, в таких саме підземеллях, наскільки це буде важко вибивати, тому що, ну, ми пам'ятаємо всі також Азовсталь, так, як там було важко. І якщо зараз говорити про самого ворога, якщо так станеться? Звісно, з точки зору застосування війська і театру бою, то супротив і хід бойових дій дуже відрізняється від, скажімо так, місцевості, там, якщо це місцевість поля та посадки, якщо це місцевість ліс, і якщо це місцевість, у тому числі, забудова, да, і у тому числі велика забудова, як у місті Бахмут. На сьогодні потрібно зауважити, що саме місто дуже сильно
було під вогневим пливом, у тому числі під вогневим пливом противника, де дуже багато, скажімо так, фортифікацій, у тому числі підвалів, на сьогодні зруйновано. Така велика, скажімо так, осада безпосередньо міста Бахмут спричинить те, що, на мою думку, противник покине місто. Але це вже питання, скажімо так, наступних днів, питання прийняття рішення нашим вищим командуванням, тому що хід бойових дій саме на Бахмутському напрямку, як він далі буде вирішуватися, це, скажімо так, предсказати дуже важко, тому що кожен день все міняється, ситуація дуже динамічна. Так що, тому не підсумую, якщо це буде осада міста Бахмут, то я думаю, що ворог не буде мати шансів в тому, щоб, скажімо так, програти цю битву. Якщо це буде бій в місті, то теж нам по силу ці заходи, але це буде більш, скажімо так, потужна битва. Хоча не можу так, знаєте, на 100% сказати. Покаже все час і покаже все ситуація на полі бою.